Сьогодні у випуску. О 5:05 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу автомобілів у Львові на вулиці Пекарській. Смішу, чесно. Більше це не повториться. Впливає в фінансовому становищі, і вони вже трошки задумуються і йдуть через пішохідні. І, відповідно, краще і водіям, бо менше людей вискакує їм перед автомобілі, створюється менше аварійних ситуацій, травмується менше людей. Автомобілі присутня всередині салоні наліпка, подібна на наліпку для осіб з інвалідністю, але вона не відповідає стандартам, які мають не встановлено, не є жовтого кольору. Біля одного з львівських готелей виявили автомобіль, на якому були відсутні наліпки жовтого кольору водії з інвалідністю. Власне, автомобіль стояв на місці для осіб з інвалідністю. Семеро травмованих внаслідок аварії на Львівщині. На автодорозі Київ-Чоп у селі Розваді зіткнулися дві автівки. За попередньою інформацією, водій «Хонди» виїхав на зустрічну смугу, де в'їхав у «Шкоду». Внаслідок аварії тілесні ушкодження отримав водій останньої та четверо його пасажирок, серед яких троє дітей. Окрім того, травмовані водій «Хонди» та його пасажирка. Потерпілих доставили до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водію винуватця ДТП загрожує позбавлення волі терміном до 8 років. Триває досудове розслідування. Четверо постраждалих у потрійній ДТП. На автодорозі Львів-Івано-Франківськ неподалік Давидова зіткнулись автомобілі. Спершу не розминулися міні-купер та вантажно-пасажирський ГАЗ. Після цього легковик зіткнувся зі «Шкодою». Водія міні-купера госпіталізували до реанімації. Також постраждали три його пасажирки, трирічна дівчинка та дві жінки. Кермувальники інших транспортних засобів тілесних ушкоджень не отримали. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – позбавлення волі терміном до 8 років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, призначені експертизи. Смерть на колії. У Львові під потягом загинула жінка. Трапилося це вночі на перегоні Дубляни-Львівські-Рясне-2. За інформацією міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, перехожу смертельно травмував вантажний потяг. Подробиці цієї події з'ясовують фахівці. Перейти на службу в інший регіон за 4 тисячі доларів. На хабарі затримали начальника інформаційно-аналітичної групи однієї з військових частин Львівщини. Гроші військовий вимагав від свого колеги, гарантуючи перевести його в інший перспективніший регіон. Затримання відбувалося на гарячому під час одержання усіх 4 тисяч доларів. На території військового госпіталю на вулиці Чехова тривають слідчі дії. 14 кілограмів контрабандного бурштину намагався вивезти до Польщі громадянин України. Як повідомляє Держприкордонслужба, водій мікроавтобуса намагався потайки перевезти сонячне каміння, сховавши його у передніх колісних арках та лонжеронах днища автомобіля. Знахідку зелені берети виявили після спрацювання однієї з відомчих баз даних. Тому прикордонники спільно з митниками ініціювали поглиблений огляд транспортного засобу. За цим фактом працівники митниці склали протокол. Товар та автомобіль, орієнтовна вартість яких понад 200 тисяч гривень, вилучили. Далі у програмі. Внаслідок пожежі у Львові згоріли три автівки. Що відомо? Чи дотримуються пішоходи правил дорожнього руху? У одному з готелів Львова роздавали підроблені наліпки для паркування на місці для людей з інвалідністю. О 5:05 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу автомобілів у Львові на вулиці Пекарській. До місця події негайно виїхали рятувальники 1-ї та 30-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Львова. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику три автомобілі були повністю охоплені вогнем. Також вогонь перекинувся на поруч розташований ще четвертий автомобіль УАЗ.
існувала загроза перекидання вогню на будівлю. О 5 годині 24 хвилини вогнеборці локалізували пожежу. Та о 5 годині 36 хвилин повністю ліквідували. Наслідок пожежі вогонь знищив 3 автомобілі повністю, а також 5 метрів квадратних легкофарбового покриття та салону автомобіля УАЗ. До ліквідації пожежі залучили 15 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Причини та обставини виникнення пожежі з'ясовують правоохоронці. Бачили потік людей, які виходили з переважно з великих автобусів, маршрутків, але переважно більшість були не львів'яни. Це мешканці області, які з ними проводяться певно менше профілактичних розмов. Передбачено 255 гривень. Це частина перша статті 127. Скажіть, що ви більше так не будете робити так далі. Не можу обіцяти. Штраф 25 гривень, маєте 10 днів на оскарження, 15 днів на оплату. Якщо не заплатите через 15 днів, штраф подвоїться до 10. То чи виконавчо вам видрукує карточки, обмежує вас виїзд за кордон і так далі. Впливає в фінансовому становищі, і вони вже трошки задумуються і йдуть через пішохідні. І відповідно краще і водіям, бо менше людей вискакує їм перед автомобілі, створюється менше аварійних ситуацій, травмується менше людей. І загалом ситуація покращується, я вважаю. Всередині салоні наліпка подібна на наліпку для осіб з інвалідністю, але вона не відповідає стандартам, які мають не встановлені, не є жовтого кольору.
близько 17-ї години, здійснюючи патрулювання по вулиці Листопадового чину, біля одного з львівських готелей виявили автомобіль BMW київської реєстрації, на якому були відсутні наліпки жовтого кольору водії з інвалідністю. Власне, автомобіль стояв на місці для осіб з інвалідністю. Але під лобовим склом ми побачили перевернуту подібну наліпку. Пішли до рецепції працівників даного готелю, запитали, чи це автомобіль їхнього відвідувача, на що вони підтвердили інформацію. Це є наш клієнт, клієнт нашого готелю. Дуже добре. Коли ви його оштрафуєте, це буде негативна репутація для нас. Він залишив нас ключі на рецепції, розумієте? Типу, давайте ми вийдемо мирно з цієї ситуації. Він забере машину і все. Тобто давайте. Пробували зв'язатися з даним водієм близько півтори години. Ми очікували цього водія, після чого я вже скерував евакуатор. І буквально з приїздом евакуатора прийшов власне сам власник. У нас в автомобілі наявна картка, яка по факту згідно ПДР не є знаком водій інвалід, має бути жовта, наклеєна в правому верхньому куті. В тому, що це місце готелю, тут стояла одна табличка, коли я тут паркував. Так. Це виглядало як місце готелю. Так. І ніякого знаку я не бачу. Ви просто не тут бачу. Припаркували машину. Я вас зрозумію. Добре, наліпка. Клієнта цього готелю. Що ви поясните за наліпку? Наліпку готель продав. Дуже шкода, що так сталася така ситуація з вами як гостем нашого міста, але це більше мало би бути стидно, як мінімум, працівникам готелю. Ми можемо переставити на це місце, і ви просто підете займати свою роботу, і я піду займати свою роботу. Я, вас буде реєстрація, реєстраційні все у цієї машини? Прошу? Реєстраційний документ є у цієї? Ні, немає реєстраційного. Як ви будете нею керувати? Ну, але можливо він є в бардачку, я ж не виключаю такий момент, правильно? Ну, можливо. Можливо, якщо нам дозволять. Можливо, але це вже наш, я ж не прошу вас переставляти машину. За це передбачена відповідальність, власне, коли людина користується таким паркомісцем без будь-яких документів, за частиною 6 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розмір стягнення визначається посадовою особою, яка приймає рішення від 1020 гривень до 1700. В даному випадку я прийняв таке рішення, щоб притягнути даного водія до відповідальності на суму штрафу 1700 гривень. Після чого представник цього готелю повідомив, що йому прийдеться сплатити цей штраф, так як вони створили власне таке правопорушення більше зі своєю ініціативою. Що ми зараз робимо, це називається виконання. В чому проблема? Хочу пофотографувати ваші. Пофотографую ерудовані наші поліцейські. Ось таким бачила за тиждень команда «Гарячих Ньюз». Залишайтесь з нами і далі буде багато цікавого. І не забувайте слідкувати за оновленнями у наших соцмережах. Бережіть себе і до побачення!